У серпні цього року у відбірковому турі конкурсу «Дитяче Євробачення» молода закарпатська співачка Рената Штіфель виборола собі путівку до фіналу, переможців якого обиратиме глядацьке журі шляхом СМС-голосування. Рената Штіфель вже не раз доводила, що заслуговує найвищих нагород. Її перемога на «Дитячому Євробаченні» залежить від вас! Дивіться фінал конкурсу, який відбудеться 21 вересня о 19:00 на телеканалі «Перший національний». Голосуйте за Ренату Штіфель! У моєму житті настала доленосна мить. Я докладу усіх зусиль, аби перемогти. Але мені потрібна ваша допомога. 21 вересня, по закінченню конкурсних виступів, голосуйте за мене! 21 вересня на конкурсі «Дитяче Євробачення» Рената Штіфель представлятиме Закарпаття. Ваша підтримка – це її перемога.